В Україні обмежили використання телеграм на службових пристроях, в органах державної влади, військових формуваннях та на об'єктах критичної інфраструктури. Відповідне рішення ухвалив Національний координаційний центр кібербезпеки РНБО. Про це йдеться на офіційному сайті відомства. І більш детальніше про це будемо говорити далі. Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, доєднується до нашої розмови. Пане Ярославе, вітання вам. Доброго дня. Пане Ярославе, можна деталі, будь ласка, щодо цього рішення, як воно буде працювати і на кого воно розповсюджується, і що саме воно передбачає? На даний момент центр, координаційний національний центр з питань кібербезпеки, заслухавши доповіді Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Міністерства цифрової трансформації, профільних інституцій, як там Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, чітко ствердив, що Telegram несе загрози не лише в плані, скажімо так, ІПСО, тобто якогось психологічного інформаційного впливу, а і є власне тією програмою, яка становить небезпеку з точки кіберзахисту, бо матеріали, які користувачами надсилаються чи надаються телеграму, є факти, які підтверджують, що вони одразу опиняються в країні-агресорі. Тому перший крок зроблений – це заборона використання для пересилання файлів, інформації, взагалі завантаження телеграму на робочі пристрої. Це не стосується персональних пристроїв, ну, хоча така рекомендація не використовувати для військовослужбовців, а вона вже в Генеральному штабі, в принципі, теж є. Звернення до Кабінету міністрів щодо розробки механізмів комунікації в соціальних мережах, які б рекомендували більш захищені соціальні мережі, не там чітко там спрямування кудись, а перелік мереж, які доречно використовувати, які є більш захищеними. Так само, власне, є звернення до культури, до Міністерства культури та інформаційної політики про те, що розробити і активізувати програму роз'яснення для суспільства небезпек, яких несе використання телеграму. Ну і якщо вже там все-таки є бажання, то як забезпечити максимально безпечне використання даної соціальної мережі. На нараді так само були присутні представники Національної поліції, які навели факти, що переважна більшість злочинів, які пов'язані з масовим розповсюдженням наркотиків, поширенням дитячого порно і тому подібне, теж зараз Telegram фактично лідируюча мережа по сприянню в поширенню цих злочинів. В деяких країнах власники соціальних мереж, як Франції, наприклад, несуть кримінальну відповідальність, якщо не розкривають дані про злочинців, які ховаються за анонімністю. Телеграм цього не робить. Ну, зараз ми будемо працювати, зокрема, і на законодавчому рівні, щоб зобов'язати власників соціальних мереж іти на співпрацю, бо те, що зараз Телеграм фактично перетвориться в легалізований даркнет, ну, це явно не сприяє покращенню криміногенної ситуації в такий важкий час під час війни. Пане Ярославе, а чи станом на зараз існують якісь законодавчі механізми, які, власне, регулюють діяльність роботи телеграму в Україні? Насправді, в нас навіть немає телеграму в Україні офіційно. В нас немає юридичної особи, яка може себе, ну, якби презентувати та, як представник телеграму. В нас юридичного телеграму в Україні немає. Я питався, де робив запит до Державної фіскальної служби, чи сплачує Telegram податки. Telegram в Україні податки не сплачує, бо наша Державна фіскальна служба навіть не може ідентифікувати, чи ті юридичні особи, які мають в своїй назві власне слово Telegram, чи вони мають хоча б якийсь стосунок до цієї мережі. Власне, нам зараз надзвичайно важливо створити такі механізми, які би стосувалися не лише телеграму, а загалом соціальних мереж, які би ставили вимогу з одного боку
показувати систему власності, щоб розуміли, до кого звертатися. Друге, це власне врегульовувати обов'язок для соціальних мереж запроваджувати модерацію і адекватно пояснювати, як модерація відбувається, щоб ми розуміли, як ми можемо протидіяти кримінальним злочинам, які здійснюються за допомогою мережі чи поширенню російської пропаганди. Власне, в Україні існує механізм заборони соціальних мереж через рішення РНБО, наголошу РНБО, бо це поки що рішення Національного координаційного центру, яке працює при РНБО. Потім рішення РНБО вводиться указом президента щодо введення санкцій до певних соціальних платформ. І це було застосовано в 2017 році щодо Однокласників та ВКонтакті. Але для того, щоб запобігти можливості використання соціальних мереж, як зараз використовують Телеграм для всіх цих злочинних дій, то нам потрібно досконалити регулювання. І в комітеті як цифрової трансформації, так і гуманітарної та культурної політики зараз лежать законопроекти, два законопроекти, які стосуються власне цих регулювань. Я дуже сподіваюся, що рішення Національного центру протидії небезпекам в кіберпросторі стимулює швидший розгляд цих законопроєктів. Пане Ярославе, ми вже згадали за юридичну площину, також згадали за Національний координаційний центр кібербезпеки. Це не державний орган, як ви згадали, це один із робочих органів РНБО. Скажіть, будь ласка, а чи були у нього повноваження загалом забороняти користуватися окремим категоріям населення Телеграмом? Адже для цього, швидше за все, потрібен закон, якого також немає, і ви про це також згадали. Якщо чітко прочитати рішення власне центру, заборони немає. Є рекомендація обмежити використання, та тобто тут чітко. І друге, точно не стосується когось, а регламентує використання в державному секторі, військовому секторі, секторі критичної оборони. Це якраз повноваження РНБО та підрозділів РНБО сприяти посиленню національної безпеки і давати рекомендації органам. Ці рекомендації є обов'язкові до виконання. Національний координаційний центр буде розглядати і отримувати звіти щодо втілення цієї рекомендації. Ну і далі працюватиме власне над компонентом кібербезпеки, зокрема нашого публічного сектору. Стосовно особистих користувань жодного впливу це рішення на використання Телеграму в особистих цілях взагалі не несе. Ми вам дякуємо і нагадуємо, що з нами на зв'язку був голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин.